Що саме заважає людям добиватися успіху в Канаді, подолати успішно складнощі імміграції? Щось такі, якісь моменти, які справді вам не дають зростати. Давайте про це все поговоримо. Сподіваюсь, що якісь мої поради на тему, як долати перешкоди адаптації в Канаді, вам допоможуть у вашому житті. Перша річ, яка дуже багатьом людям тут не дає і заважає розвиватися, заважає фактично жити в Канаді, це клімат, як не дивно. Тому що деякі люди обирали провінції при переїзду в Канаді виключно через легкість отримання піару. Або через інші моменти, типу всі їдуть і я їду там, або рівень цін на оренду, дешеве життя і так далі. Тобто достатньо багато людей переїжджають до провінцій типу Манітоби, Альберти, Саскачевану, так звані прерії. Провінції, які, в принципі, недорогі для життя, легкі в отриманні піару, але в них є достатньо серйозний такий недолік – це клімат. Це реальна зима по 7-8 місяців в року. І люди, які їдуть, вони недооцінюють вплив цього фактору. Тому що, коли в тебе, наприклад, плюс 20 на вулиці, а потім за 12 годин температура падає до нуля, а потім ще через 24 години знову підіймається до плюс 20, це доволі важко переносити людям метеозалежним, людям, які там хворіють часто і так далі, маленьким дітям і так далі. Дуже багато людей страждають на мігрень в Калгарі, наприклад, через такі різкі погодні зміни. А той самий Едмонтон, наприклад, там реально в червні може йти сніг. Тобто це те, до чого важко звикнути, справді важко звикнути. Тому, якщо б там був такий рай на землі, всі б туди б'їхали. Але справді клімат – це дуже важливий момент, який впливає на ваше повсякденне життя. І недооцінювати цей фактор не можна. Тому багато людей приїжджають до тих провінцій, прерій, пробують, живуть рік, отримують піар, і потім з радістю кудись далі їдуть. Або далі по Канаді кудись, або, можливо, Сполучені Штати. Шукають собі більш тепле містечко. І тепле не в такому фігуральному сенсі, а реально теплому, кліматичному. Тому що справді важкувато. Коли ми свій час їхали в Канаду, ми одразу думали, що будемо їхати там, де тепліше. І вам я раджу їхати туди, де тепліше, тому що цей фактор важко недооцінити. Потім багато людей їхало в ту ж саму Альберту з прицілом отримувати провінційний піар. І що-то пішло не так у багатьох людей. Останній там Alberta Opportunity Stream, це їх програма провінційна, вона вибрала всі квоти, зараз вони її перезапустили буквально нещодавно, але там також маленька кількість квот, тому не всі люди, які бажають, можуть її отримати. Тобто не в усіх провінціях, навіть при наявності легких програм, можна отримати легкий піар. Тобто це також накладає свої такі обмеження. Тому перш ніж їхати в будь-яку провінцію Канади, обирати свою першу провінцію, або обирати свою подальшу провінцію, якщо у вас там десь не вийшло, або замерзли, реально хочете кудись приїхати, зверніться до імміграційних консультантів. Пусть, нехай вони вам прорахують там оптимальний ваш шлях по Канаді. Так, можливо, десь варто рік пожити померзнути, але потім отримати свій піар і приїхати туди, де буде вам тепліше. Або приїхати туди, де буде робота, наприклад. Тому що люди, які їхали там з IT-освітою, IT-професіями в Манітобу, вони ніфіга там не можуть знайти роботу. Тому працювати там 2 роки на survival job, це не найприємніша річ, яку можу побажати будь-кому. Справді зараз доволі важко знайти такий баланс в Канаді, який вам дозволить і дешево жити, і непогано заробляти, і в непоганому кліматі, і навкруги, щоб було багато українців. Тобто це такий баланс, справді вони дуже хиткі.
Квитки його важко знайти. Я би радив, якщо є, у вас є зараз вибір, куди їхати в Канаді, я б радив їхати в Оттаву. Це, на мою думку, найцікавіше місто і багато в чому недооцінене. А через те, що там достатньо багато людей живе, там нижчі ціни, ніж в Торонто, там багато роботи достатньо. Це все ж таки столиця Канади, як-ніяк. Тому думайте, подумайте про Оттаву. Друге місце, яке я би радив, це Монреаль. Незважаючи на те, що там французька, це Квебек і так далі. Ну, тобто там реально дешевше жити, там можна недорого винаймати житло, там достатньо роботи. І це, ну, провінція Квебек також прикольна з точки зору життя. Так, там можуть бути нюанси з точки зору міграційних програм, але якщо є хоча б базова французька, туди можна спокійно їхати. Тому спілкуйтеся з імміграційними консультантами, обирайте провінцію не тільки дивлячись YouTube-канали, але й спілкуючись з професіоналами в цій темі. Третій момент, чому людей не виходить, тому що вони приїхали сюди самі. Це дуже важливий момент. Якщо людина сюди приїхала одна з дітьми, це дуже важко. І це, ну, багато українців так і зробили, особливо там жінки з дітьми, коли чоловіки не змогли виїхати, залишитися в Україні. Одній жінці тут виживати з дітьми просто не вистачає зарплатні. А якщо, ну, робота за мінімалку, то це дуже важко. Ну, я навіть не уявляю, як ці люди зараз виживають. Тому, якщо є можливість, їдьте в Канаду родинами. І обидва чоловік і жінка повинні працювати. Без цього, ну, неможливо вижити. Ну, просто фізично. Дві людини в Канаді завжди працюють. Трошки легше, коли ви їдете один, і коли ви молода людина, у вас немає дітей, ви можете винайняти десь кімнату, вам пофіг, де жити, ви мало їсте, ось не дуже вас цікавлять розваги, ви своє життя построїли навкруги там отримання піару, заробляння грошей, вивчення англійської мови і так далі. Ну, тобто, коли вам нічого втрачати, ви молодий, активний, це також шлях. Це також можна так йти, ну, до свого канадського успіху. Але якщо ви пара, то треба їхати парою. Ну, по-іншому дуже важко. Четвертий момент – це дуже багато людей не витримують Канаду через даунгрейд. Через те, що в Україні там, або в Європі було все нормально, була непогана робота, і непогано заробляли, і все навкруги було знайоме. І тут треба там з якоїсь посади, якогось там начальника або власника бізнесу йти там кудись, там робити на стройку, там на будівництво, на завод кудись. Ну, тобто десь працювати руками, десь, ну, дуже сильно втрачати в заробітку, дуже сильно втрачати в статусі. А люди насправді це не витримують, люди, ну, просто не для всіх оцей даунгрейд. Це дуже важко психологічно. Але якщо ви по життю оптиміст, пофігіст і авантюрист, то Канада для вас. Ну, тобто треба пускати в своє життя ось такий толіку авантюризму. Розглядайте це як пригоду якусь, як такий тріп, адвенчер до чогось більшого і більш цікавого. Тобто намагайтеся не дуже серйозно це сприймати. Ну, тобто якось з гумором. Ну, тому що інакше це, ну, дуже важко витримати. А ще момент адаптаційний – це люди важко адаптуються до канадських реалій, там, пов'язаних з великою кількістю іммігрантів, різних національностей. Там, такі. Несприйняття інших національностей може бути доволі серйозним, особливо в великих містах, коли їх справді дуже багато. І деякі українці виявляються такими закорінілими ксенофобами або гомофобами, там не сприймають людей там інших варіантів сексуальних вподобань. Ну, тобто такі речі також доволі поширені в іммігрантському середовищі, коли люди це не сприймають. Наприклад, зараз Pride Month, тобто місяць, коли по всій Канаді проходять
паради, гей-паради, або там висять флаги райдужні, на школах висять райдужні флаги. Багатьох українців це просто там в якийсь ступор вбиває. Не розумію, як так можна там у школах про це все розповідати, флаги вішати і так далі. Там пропаганду цього всього робити, ну, в лапках пропаганду. Ну, справді це важко зрозуміти, якщо ти не жив в цьому середовищі доволі довго, якщо ти не народився тут, або тебе не привезли сюди маленькою дитиною. Тому що насправді для канадців такі свободи вони дуже важливі. Тобто ваше персональне діло, з ким ви спите, що ви там, хто ви, що ви там і так далі. І це таке досягнення сучасної цивілізації, що можна бути абсолютно вільним і свободним в своїх сподіваннях. Це таке дуже сильно резонує з канадським сприйняттям реальності. Тому про це все розповідають в школах, що можна бути свободною людиною, можна не ховатися від людей, від себе, в своїх вподобаннях, бути там ким завгодно, там хочеш бути кішкою, будеш кішкою. Такі люди також є. Тобто це справді, ну, це нормально. І те, що неможливо людину заставити бути геєм або лесбіянкою. Якщо людині це є, на якомусь природньому рівні, генетичному, можливо, навіть, ну, то воно буде. І це нікуди ви не сховаєтесь від себе, справді. Тому те, що там дітям в школах розкажуть про ці всі гейські речі, воно їх не спонукає ставати геями. Тобто або тобі це є, або цього немає. І тому, ну, не всі це витримують, справді. Я до цього йшов. Тобто мені, ну, не відразу я це все прийняв, але прийняв. А у нас є друзі геї, які тут всиновили двоїх дітей. Це, ну, найкращі батьки, яких я тільки знаю, справді. Тому ось це дуже по-канадськи. Ще момент адаптаційний – це те, що люди не отримують піари, не отримують документів, не можуть легалізуватися. А чому не отримують, чому не можуть? Тому що чогось не вистачає. Або не вистачає якихось об'єктивних там речей, типу віку. Багато федеральних програм не можуть вам, по яких ви не проходите через великі бали, через відсутність там певної професії, або там освіти, або погана англійська, або вік. Ну, тобто просто не проходите по балам. І люди думають, що, ну, все, в мене не виходить, я ось, напевно, доведеться їхати з Канади. І люди навіть не ходять до консультантів, люди не беруть, не вивчають інформацію. А то, що, ну, гуманітарка, яка справді працює, навіть до неї не приходять, або економлять гроші, тому що вона, ну, справді коштує грошей. А хоча я знаю деяких людей, які самі зробили собі гуманітарні кейси, подалися, отримали свою гуманітарку, нічого за це не платили. І це також можна з цим розібратися, можна це зробити. Тому порада: не затягуйте з міграційними процесами. Якщо ви вирішили залишатися в Канаді, готуйтеся до отримання піару. Ваші справді перші 2-3 роки в Канаді повинні крутитися, і не те, що повинні, вони будуть крутитися навкруги вашого піару, навкруги вашої легалізації в Канаді, отримання документів. Це, ну, ви нікуди від цього не дінетесь. Але потім, коли ви їх отримаєте, це буде такий камінь звалиться з вашої душі, ви навіть собі не уявляєте. Ну, це буде одне з найвеликих досягнень вашого канадського життя. Це саме легалізація, отримання нормального документів, піару і так далі. І потім вже навіть громадянство через 3 роки після піару, воно не буде таким прям супер-пупер класним, як саме отримання першого вашого офіційного канадського піару. Так, що ще у нас про адаптацію? Робота. Робота важлива річ. Деякі люди не знаходять себе. Не знаходять себе в Канаді. Якщо ваша професія українська або європейська потребує місцевих сертифікатів, а таких професій достатньо багато, навіть звичайний перукар, щоб постригати людей, треба мати місцевий сертифікат. Так, можна працювати там помічником без сертифікатів, але щоб бути вже, ну, нормальним професіоналом в цій сфері, треба пройти курси, треба здати іспити, треба отримати свій сертифікат. Ще набагато важча ситуація
з такими професіями, як лікари, там, ну, це просто, ну, жах. Скільки треба переучуватись, скільки за це треба заплатити. І незважаючи на те, що Канада потребує багато лікарів, не вистачає їх, то, ну, без місцевої освіти ніхто вам не дозволить тут лікувати людей. Тому ці люди повинні, ну, вони вимушені йти такі околомедичні професії, типу там оператор УЗІ, там всякі там парамедики, там і так далі. Все одно треба там навчатися. Ну, не ті там роки, як на лікаря, але все одно там місяці можна, і багато грошей це коштує перевчитись. Бо навіть такі професії трейді, які то пробітничі, там електрик, там треба сертифікати місцеві, доволі важко його отримати. Ну, з іншого боку, якщо ви це все зробите, якщо ви отримаєте місцеві сертифікати і будете за ними працювати, це фактично ваш ключ до вашого успіху. Тому що вся робота, яка пов'язана з роботою руками, якимись сервісами, там, де ви справді допомагаєте людям, вона дуже добре в Канаді оплачується. Навіть звичайний там пламбер, тобто водопроводчик, я знаю одного водопроводчика, який давно вже мільйонером став. Ну, тобто люди, ну, справді дуже багато заробляють тут на цих речах. Ще момент, якщо ви робили на себе все своє життя, робили якісь бізнеси, у вас, ну, нормальне реальне бажання щось зробити в Канаді, якийсь бізнес. І ви можете стикнутися з тим, що ведення бізнесу в Канаді, незважаючи на те, що воно так формально доволі легке, з точки зору там усіх дозвольних документів, там перевірок і всього іншого. Тобто відкрити компанію можна там за 3 хвилини в інтернеті. Але справді знайти свою нішу, знайти свого клієнта, розкрутитися, це не тривіальна задача. Деякі люди, ну, програють, не взлітають бізнеси через те, що у людей немає канадського досвіду, немає розуміння, як тут працює ринок. І це все приходить з часом. В цілому люди, які щось вміють руками робити, їх прямий шлях до відкриття своїх компаній. До там компаній там по ремонтах, компаній там по продажу там якихось речей. Ну, тобто справді бізнес в Канаді це дуже прибуткова річ. Ви заробите набагато більше, ніж ті люди, які працюють на когось. Але це не та річ, яка стріляє одразу. Треба до цього йти, треба вивчати місцеві реалії, місцевий ринок, набиратися досвіду, набувати шишок, а потім вже там успішно стартувати. До цього також треба прийти. Якщо резюмувати все, що я сказав, справді складно адаптуватися в Канаді через багато речей, через англійську мову, через іншу культуру, через інші принципи, через складнощі легалізації перші 3 роки, через складнощі недостатком грошей, пов'язаних з тим, що немає нормальної роботи там, і так далі. Через те, що люди їдуть самі з дітьми, там, ну, тобто багато причин, по яких люди не витримують Канаду. Пробують, не виходять, переїжджають далі там до Сполучених Штатів, або повертаються до Європи, або переїжджають там по Канаді в інші провінції, в більш теплі, або там, де є зарплата, робота, житло і так далі. Тому таке броновське пересування, яке вас очікує в Канаді, воно проходить через 2-3 роки, перш ніж ви почнете справді щось нормально заробляти, справді щось нормальне отримати документи і так далі. Тому не здавайтеся. Не треба там при перших же невдачах там тікати з Канади. Там, або там рвати на собі волосся. Тобто треба мужньо переносити такі тяготи. Воно потім ви не пошкодуєте через те, що залишилося в Канаді. Тому що, ну, рано чи пізно ви зможете побудувати своє успішне канадське майбутнє. Ну, це моя персональна думка. Ви можете з нею погодитись, можете не погодитись. Якщо погодитесь, напишіть в коментарі, що так або ні. І сподіваюся, що все у вас буде добре в Канаді. На цьому в мене все. Дякую, що дивились. Пока-пока.